Вітаю! Сьогодні 19 вересня, і це мій корисний сніданок. Готую рис з креветками. Рис чорний, не довгий, не дикий, але ж чорний. Так, і він дуже смачний. Я так уже готувала, але ж все одно вам розповім. Я взяла, налила з чайнику води, посолила. Так, вже посолила. Вода гаряча. І додаю рис 200 грамів. Так, це я додам. Бачите, як він, якого кольору стає. Це супер. Так, і креветки. Але ж, я не знаю, креветки тут, вони і чищені, і одночасно хвостик. Тому я не знаю, як їх чистити, не чистити. Я це до морозильної камери сховаю. А візьму ось ці. Це точно потрібно чистити. Але ж нічого. Відварюємо дуже швидко і чистимо. Додала лавровий лист, додаю сіль, додаю різнокольоровий перець. Так, різнокольоровий, але ж тут був ще рожевий. Ось там трошки є. Так, я його вже повиймала і додавала до печива. А ви каштували печиво з перцем? Це супер! Так, я відвлікаюсь, як завжди. Але ж, заливаємо окропом. Трошки-трошки варимо. А потім чистимо панцир. Рис готується 40 хвилин. Але ж сьогодні вода у мене не википіла чогось. Ну, це нічого страшного. Беремо масло топлене, я розповідала вже, зробіть собі топлене масло з листями карі. Так, на водяної бані листя, додають в звичайне масло топлене, тримають, а потім трошки настоюють і процеджують. І будете використовувати, це супер страви виходять. Так. Карі – це нічого зі спеціею карі немає. Це листя карі. Так. Дуже корисне і дуже смачні страви виходять. Так, масло розтаяло. Зараз у мене такий запах чудовий. Листями карі. Так, цибулька, шалот. Півтори цибулинки. Ось таких. Потрібно їх підсмажити, потім додати креветки почищені вже і додати вершки. Трошки забула, потрібна ж морква. А в мене звичайної моркви немає, фіолетова. А сьогодні у нас і рис такий темний, тому я не хочу фіолетової моркви додавати. Я додам перець. Це гострий, це не дуже гострий. Але ж це такий цікавий перець. Треба в магазині подивитися, як його називають. Він дуже дорогий. Так. Ну, дуже. Трошки дорожче, ніж цей. Так, перчик є. Охолола вже пательня, поки я різала перець. Нічого. Бачите, цибулю я не пересмажувала. Ось. Додаю креветки. Одну хвилинку підсмажу так. І додам вершки. Вершки 15%. Тут 250. Мабуть. Так. 150 мл я додам. Поки готую, вип'ю столову ложку топленого масла. Так, перед сніданком я таке вживаю. Навіщо? Для здоров'я. Так. І кажуть, що можна схуднути. Уявляєте?
використовувати масло і схуднути. Дехто не ве, не, ну, то що ні, ну, зовсім не довіряють цьому. Так, що я там показую? Сама мішаю. Так, трошки підсмажили. Такі гарні кольори. Ось так. 150 мл. Дуже красиво, якщо білий рис. Але ж такий рис, він так красить все. І вже не така краса буде. Але ж це дуже смачний рис, дуже. Він не крахмальний, як білий. І м'ягесенький. Так що чекаємо ще, ну, 3 хвилинки. 3 хвилинки – це на гарної комфорки. А у мене вона зовсім ледь-ледь працює. Тому я проціджу таким чином. Так. Мені потрібно на 2 порції. Ось так. На 2 порції. Досить. А це я теж проціжу. І буде дуже-дуже така смачна каша з родзинками, так, горішками і ще чимось. Так, солодка така супер каша буде. Для каші солодкої я не дуже так відсежувала. Так, трошки рідина є. І родзинки я не буду класти, я журавлину додаю, ягоди годжі. Так. Сушене, це не чорниця, це лахина сушена. Ось так. Потрібно щось світленьке, нічого світленького немає, буде таке. І о, будуть світленькі горішки. Це перемішаємо, воно ще настоїться. Мабуть, ще можна буде додати трошки рідини, бо все сухе. І буде супер каша, так? І я її називаю літня куця. Так, добре. А у нас же страва недороблена. Так, ось так. Додаю рис. І якщо я білий рис готую, я зовсім по-іншому. А тут ось так останню чергу. Так. Так, перемішаю і насипаю, будемо їсти. Треба враховувати, що цей рис не вбирає в себе зайву рідину, так, ну, вершки. Тому трошки менш потрібно класти. Ось така страва. І дуже вона виглядає гарно, ще раз скажу, з білим рисом. Але ж це смачніше, ніж білий рис. Так, і рідис у мене. Хай остиває. Сюди я не буду більш додавати рідини, у якої варився рис. Так, трошки було досить, а я ж додам мед. Яка куця без меду? Так що літня куця. Ось це я перемішаю. Так, перемішаю за кадром. Додала 2 десертних ложки меду. Таке солоденьке буде. Так, це я не буду зараз вживати, мабуть, на вечерю. Мабуть, хто буде ще обідати. Так. Це смачно. І куштувати не буду. Так. Дуже. А ось це ми зараз покуштуємо. Так, і ще прикрасимо. Прикрасимо нашу страву. Листями базиліку. Базилік – це супер. Так. І користь, і запах.
Ну, що я вам можу сказати? Смачного вам і мені. Які аромати. Перчик трошки відчувається. Але ж це добре. Не все ж солодке та солодке їсти. Потрібно перець вживати. Але ж комусь це не сподобається. Що робити? А хай звикають. Так. Ой, як смачно. Який аромат від карі. Який аромат від базиліку. Так, так, я закрила очі і жую, кайфую. Як це смачно. А креветки, мабуть, корисні. А редис теж корисні. Все, не буду більш вас мучити. Готуйте такий рис з креветками. І обов'язково зробіть масло з листям карі. Страва вийшла сьогодні супер. Так. І завжди так, бо я себе хвалю завжди. Але ж, ой, наробила лиха, я сьогодні тиха. Так? Я їла, але ж для інших я вибрала перець. Так, бо дуже гострий. Як наловчитись їсти перець, я не знаю. Коли зовсім солодкий, коли гіркий, гострий. Тому обережно. Потрібно вживати гостре, але ж обережно. Так, смузі. Дві порції смузі будемо робити. Я взяла горішки, мігдаль. На ніч залила водою. А ось зараз почистила. Дуже легко чиститься. Так. Горішки. Ой. Вода. Яблука я чистила. Два яблука взяла і дві грушки. А грушки не чистила. Ну, все залежить, які шкірки, так? Так, і сьогодні у нас буде, як завжди, останнім часом, зелене смузі. Так, будемо додавати спіруліну. Так. Чайну ложку і, мабуть, така чайна ложка немаленька, з верхом. О, краще сюди одразу бросати, додавати. Добре. І зелень. Ну так, це зелень суперфуд. А це просто зелень корисна. І тут більшість шпінату, трошки фіолетового шпінату і зустрічається рукола. Трошки руколи. Так. Ой. Щось забагато у мене сьогодні. А ні. Як завжди. Так, добре. І хочу додати сьогодні ще молока кокосового. Воно у мене таке ось так виглядає. Але ж я спробувала, воно ще гарне. Так. Ну, молоко кокосове буває таке зверху. З гусла, а знизу рідина. То так, трошки додали і зараз спробуємо перемолоти. Подивимось, як колір змінюється. Ось такий колір. Ну добре, більше швидкість за кадром. Я вже п'ю, смакую. А відео не записалось, тому
повторюю, при вас смакую. Дуже ситне, дуже приємне пахне кокосовим молоком. Горішки смак дають, ви знаєте, як смачно з горішками. І зелене. Супер. Не солодке, таке приємне, трошки-трошки солодощі. Так що раджу придбати ось таку спіруліну і готувати смачненьке і корисне. А сьогодні я все ж зроблю маску для обличчя, додам сюди ще спіруліни і зроблю. Як я це буду робити, ще не знаю. Але ж розповім якось вам. Так, все, ходіть здорові. Підписуйтесь. Мабуть, ще буде багато-багато цікавенького. І зовсім нового, що ви точно ще не чули даже. Навіть. Не коштували, я просто гарантію даю, що ви не коштували те, що я буду цими днями розповідати. Ходіть здорові, побачимось, па-па!